Ми виступаємо за багаточерноморський союз. Проблема в тому, що в НАТО нас не беруть, якщо ми не будемо в курсі. Ми з НАТО співпрацюємо, до речі, вже зараз. Нас не візьмуть, як ви так кругом розказували. Нас ніхто не чекає, нас ніхто не знає. Та не візьмуть. Ми це знаємо. Болгарія вступить. А ми не Болгарія. Так от, Болгарія вступить, що Болгарія більше була потенціалу чи чого? Тому ми кричали, що були ціла, які більше екіпіровані. Ми кожні 15 хвилин говорили, Болгарія за. І вступили в 2004 році. Своя був Болгарії, знаються. Три радіостанції. Послухайте, я вам, я вам скажу так. Ситуація зараз обстоїть таким чином. Що тоді, коли у нас віднімали Крим, ті самі, наприклад, Федеративна Республіка Німеччина і керівництво Євросоюзу билась в істериці, щоб українці не стріляли і не кручалися. Їм було головне, щоб не було війни. А чим була стріляти? А тому, що вони хочуть, щоб не було війни в Європі, якщо Україну розріжуть навпіл, їм, ну, не пофіг, їм це буде трошечки неприємно. Ну, нічого страшного. А, наприклад, ті самі прибалти, вони були якраз в істериці навпаки, і ну, в них не було сил там лазити за нас воювати. А в Польщі навіть такі розмови ведуться. Якщо на Україну попруть, може треба об'являти війну Росії, бо вони на такому рівні вже звінчені, тому що нас з поляками свої протиріччя. Але Польща, вона входить в НАТО, входить, в Євросоюз входить, але це не позиція консолідована Євросоюзу або НАТО. Це треба просто визнавати. Там Західна Європа, конкретно старі країни Євросоюзу, вони налаштовані проросійські фактично. Це так воно. Ну, нічого з цим не поробиш. Ми констатуємо факт. Що таке Союз, Заполярці знають, що таке Союз. Я Східна Європа налаштована антиросійським, і з тими, хто вже зараз проти москалів, треба і можна дружити. До речі, не тільки з Європою, між іншим. Ми недавно проводили єдині в Україні, хто взагалі на це звернув увагу. Проводили пікетування російського посольства в День північних територій, коли японці в них вимагають повернути південню Курілу. І от є цікавий факт, який от ніхто не знає. Ми коли готувалися, ми там пробували інформацію і так далі, що Японія нам фінансової допомоги надає більше, ніж Сполучені Штати. При Євросоюзі промовчу. Японія. Хто не вірить, будь ласка, є взагалі-то про японську допомогу є інформація на сайті посольства. Куди ця допомога йде? Ну, японці дають чесно. Нас же цікавить, як японці налаштовані. Тут це вже внутрішньоукраїнська проблема з рубіжною допомогою. Японці нам дають. От, будь ласка. Яскравий приклад. А чому? А тому, що японці дуже серйозне бачення ситуації, і не тільки через південні Куріли. Вони не раді сусідству з Російською Федерацією. Плюс Російська Федерація, це по суті зараз молодший, що цікаво, партнер Китаю. А Китай агресивно налаштований до Японії, Японія до Китаю. Ну формально, вони там, ну, там реально зовсім не хороші стосунки, зовсім. І в тій же самій Японії, між іншим, от навіть питання про відновлення української ядерної зброї. От маловідомий факт. А в Японії зараз ведеться про це дискусія. Відновлювати повноцінну армію, вони вже формально ці сили самооборони, і створювати ядерну зброю, між іншим. А Ізраїль ніколи не питав і має ядерну. Ну молодці. Так японці питали за 2 тижні. Вони формально сказали, що за 2 роки, але я думаю, вони за 2 тижні скипають. Так між іншим, от вам варіант. А чому не можна українцям і японцям разом створювати ядерну зброю? У нас, між іншим, є технології, яких у них, ну, самостійно від американців немає. Ми ще зберегли. Ну тому ж Южмаші там і так далі. А у японців інші є технологічні фішки, і грошей, звісно, побільше. Це реальна, абсолютна схема співпраці двох держав. Японцям життєво необхідна ядерна зброя. У них просто трошки така ситуація не зовсім хороша, бо у них суспільство морально, як би це сказати. Старомодно. Ой, та якраз таки, ну можна, ну, і декілька десятків років, що виховували в такому дусі, що війна це дуже погано. І якщо у нас не буде армії, у нас ніхто не буде ображати. Це американці з дуру в свій час їм таку пропаганду запустили, коли їх окупіювали. А зараз самі американці цьому не раді насправді. Тому що той самий Трамп, між іншим, він сказав, що якщо хтось нападе на Штати, Японія, які там 150 мільйонів людей, високі технології і так далі, вони не зобов'язані влазити. А наші військові вже у них і відповідають за безпеку, ну, японських островів. І той самий Трамп, він якраз хоче, щоб Японія створила свої сили збройні, потужні. Нормальні. І були дійсно союзниками зі Штатами. Якщо хтось, наприклад, напав десь на Америку, щоб японці теж могли їсти. І навпаки.
Тобто, ну, соціальні американці, вони бачать, що вони не видужують цю систему безпеки щодо своїх союзників, вони зацікавлені. Але Японія, бачите, вона перетворюється зараз самостійного гравця. Хтось у нас в Україні взагалі про це думає? У нас тільки чекають. От хто ти справа? Так якщо вони нам вже гроші дають, і вони вже займають між іншим позицію дуже чітку, вони набагато більш рішуче нас підтримали, ніж Євросоюз, до речі. Чому ми з ними не співпрацюємо? Економіка, технології, спільне створення збройних якихось моментів. Ну, ядерна зброя, розумію, це програма «Максимум», це дуже радикально. Машини закриються. Таку почову можна вигадати. А Трамп аудит хотів зробити. Ну так, якби я був американським президентом, я зробив би першим разом те ж саме. Я його в цьому не можна звинувачувати. І тому, що деякі у нього бувають порой висловлювання, які можна трактувати як проросійські. Ну, ви ж розумієте, він же ж дивиться не на українців, як на народ. Ми для нього десь там далеко, якась на іншому континенті, східноєвропейська. Ну, ми сильно розбиралися, якби зараз українські націоналісти були при владі в проблемах там Перу чи Колумбії чи чогось такого. Венесуели там ті саме. Взагалі Україну називають війна. І оце виходить. Та ми не принижують. Просто американський президент думає про Америку. А що він тут бачить? Він же не бачить український народ як партнерів. Він бачить нашу владу. Чим займається наша влада? Краде. Тим, що вона, от іменно, краде, клянчить гроші. Куди ці гроші діваються, не зрозуміло. І здає свою ж власну Україну. От американці насправді зацікавлені, щоб ми дали москалям полу. Вони були праві. Але як ми дамо москалям полу, якщо наша ж влада це не дозволяє зробити українцям? Це, знаєте, є такий анекдот. Зараз. Та тому що вони зрадники. Я розумію, що слово зрада зараз асоціюється з чимось смішним, але в мене іншого слова немає просто. Є анекдот такий, що Порошенка в 3 години ночі дзвонок буде. Я такий, що таке? Петро Олексійович, біда. Військовий переворот. Що, танки йдуть на Київ? Та ні, на Донбасі перейшли в наступ, вже на російській території б'ються. Розумієте? Тобто, вони цього, по-моєму, бояться більше, ніж якщо на Київ пішли. Ну це, звісно, перебор, це не так просто так, було. Це не Київ. Київ ніякого перебору. Ну тут ти справа. А що це перебор? Вони отак налаштовані. А дивіться, я не просто так згадав про ту саму Японію. Тому що ми повинні бути активними гравцями зовнішніми. Не з Сирії там поклонятися тому ж Євросоюзу, що він великий, могучий, багатий, все за нас вийшов. Не хочуть нам допомагати, хай йдуть нафіг, самі розберемось. Самі розберемось. Домовимося з японцями, домовимося ще з кимось. Хто буде нам допомагати, з тими об'єднаємось. І між іншим, тоді з'явились би, повірте мені, політичні лідери в тій самій Західній Європі, які критикували б свою владу за те, що вона погано допомагає Україні. Що от бачите, які українці рішучі. Вони з самої Росії вручають, там бодаються. От їх поляки підтримали, от їх прибалти підтримали. От же в Східній Європі свій блок. А давайте з ними якось домовлятися. Це не фантазія. Східна Європа по населенню приблизно така ж, як Російська Федерація. Ми разом з поляками Москву вже брали і палили. За доброю пам'яті гетьмана Петра Канашевича Сагайдачного. Ну як сенсію, приємно навіть зараз згадувати. Ну ми ж перемагали разом. Східна Європа сильна, коли об'єднується. Вибачте, будь ласка. Це дуже велика відповідальність політичних партій, сил. У суспільстві дійсно нема віри зараз взагалі ні в що. Вакуум. Кожен вакуум. І як взагалі, ви можете розкрити деякі секрети, як пішла підготовка? Це ж дійсно, я собі уявляю, наскільки це йшла дійсно підготовка до цього вчорашнього заходу. І відчуваю дійсно, от. Бо я від вас, вибачте, не почув, от дійсно отої пронизаної такої у вас повинна бути відповідальність перед суспільством, тому що суспільство це вже так, як соломинка. Тобто суспільство зараз на вас дивиться дійсно на ту силу, яка може, можливо, стане до влади і якимось чином дійсно стане Україна, ну, ми вже говорили, якою вона, ми хочемо, щоб вона була.
Я хотів від вас ще раз не подивитися. Ну, як я вам скажу так. Повторюсь, я вже казав, що я багато їду в Україні, багато буває в наших осередках. Конкретно осередки національного корпусу. Ми вчора проводили разом там із «Свобода», «Правий сектор». Ну, я можу про нашу партію розповідати. Це я компетентний просто в цьому. А на що я звернув увагу? На те, що, знаєте, я з політикою так чи інакше зі студентських років, там, в тому чи іншому ступені, то я звик до того, що більшість політичних партій там просто влаштовані по системі такі, що є певна кількість професійних заробітчан, є електорат, ну іноді якісь бабусі переважно, типу активістки, ну і катастрофічно мало. От у нас реально, я приїжджаю, виступаю з лекціями, там роз'яснюю партійну програму про геополітичну ситуацію, там багато про що. Реально збираються люди, ну переважно молоді, зараз почали з'являтися, слава Богу, збільшуються люди середнього віку, старшого приходять на партійні збори відкриті. Є живі осередки людей, дійсно об'єднаних спільним світоглядом і різноманітною спільною діяльністю. До речі, дуже непогано, спочатку це був цивільний корпус ОСО, зараз це партія «Національний корпус». Наші до себе приваблюють акцію, увагу акціями прямої дії. В якому плані? В тому плані, що в самих різних регіонах. Ну там щось трапилось десь, ну у нас в Києві проти забудов, наприклад, виступають активно. Чому? І це, до речі, непогано грає от, роль, звідки почали з'являтися та симпатії з людей, скажімо, аполітичних, і можливо, які ну, не зовсім націоналістично налаштовані були. Тому що люди зіштовхуються з тим, що ми допомагаємо. А чому, яким чином це вдається, знову ж таки? Тому що ми можемо вживу зібрати людей, і ці люди постійно при справі. Нічого не відбувається, агітнамети, роздача листівок, відкриті збори і так далі. Щось відбувається, постійно щось відбувається. От там, то повідключали тепловоду посеред зимового опалення в якомусь місті, то ще щось, то в Києві забудові і так далі. А наші хлопці і дівчата одразу там. І вони постійно діють, вони фактично діють. Плюс відбувається, скажу прямо так, ідеологічна прокачка. Тому що в нас є розроблений світогляд. Ну, в принципі, ідеологія національного корпусу – це український правий націоналізм, але дуже сильно адаптований до сучасних реалій. Ну, що ми ж розуміємо, зараз на 30-ті, 40-ті роки, зараз 2010-ті, зараз такі питання постають, яких тоді не було. І люди постійно отримують відповіді на питання, що їх хвилюють, і вони постійно зайняті справою. І ви знаєте, я сам, чесно кажучи, цього не очікував, коли я в цей час починав активно діяти, ну, активно їздити, що навіть не в обласних центрах, а в крупних, ну, райцентрах, містах обласного підпорядкування, в залах збираються десятки людей, задаються толкові питання, читається націоналістична література. Тобто робота відбувається на низовому рівні. І в цьому можна сказати наш секрет. І я на це покладаю дуже велику надію. Чому? Тому що, ну ви ж бачите, нас же не дуже багато по ЗМІ. У нас нема своїх телеканалів, нас туди на раді запрошувати. Вчора я на цьому на радіо виступав, ні, нічого поганого сказати не хочу, але мене там із 7 хвилин, замість того, щоб розпитати про наші вимоги, 5 хвилин розпитували про те, чому журналісти, коли запитували наших активістів, ті відмовлялись з ними розмовляти. І як завжди, а ні, не знаю, краще вони туди прийшли. Ну я чесно сказав, в нас дисциплінована партія, в нас чітко є заборона публічно озвучувати партійну позицію, якщо ти на це не уповноважив. І я вважаю, що це нормально, тому що, ну, наприклад, у нас є технічний відділ в центральному штабі. Я, наприклад, криворукий, я там не сім не вмію. От уявляєте собі, я б кудись зайшов, почав би там комп'ютер налагоджувати так, що у нас там потім база даних якась згорить. Важливо. Шурство з пари області. Чому? Тому що є у нас люди, які технарі, вони це вміють робити. Є рядові активісти, які можуть перше, друге, третє зробити. І в деяких ситуаціях, до речі, якщо журналіст підійде і запитає, ти з партії «Національний корпус»? Так. А чому ти поступив в цю партію? Я не знаю, що скаже, він дуже розумні речі, але він щось скаже. Щось скаже, він це уповноважить зробити. Але таку позицію озвучують речники. От я вчора, наприклад, був уповноважений речником, я давав інтерв'ю журналістам і так далі. Але про що журналісти розпитували знову ж таки? Вони намагалися мене підловити, скажімо прямо, чесно. 5 хвилин розпитували, чому ваші люди, а чи не приведені вони за гроші і так далі.
Ну, якраз сказав такому душі, що кажу, вибачте, перевірити дуже просто. Якщо переведене за гроші, воно одразу взагалі втрачається повністю. А ці дисципліновані відмовлялись відповідати і кажу, а ви попрохали покликати когось старшого, хто уповноважив? У нас там своя система, що, наприклад, на такі-то питання може це відповідати, на такі-то такі. Ну це не рахуючи того, що є люди, які за по секторам роботи відповідають конкретно вже в центральному штабі і так далі. Ну навіть на місцевому рівні. Тобто ЗМІ нас, чесно кажучи, ну що нас піарять, нас зовсім не піарять. Інтернет це добре, але не всі українці використовують інтернет поки що для отримання інформації. Тим не менше, ми змогли створити якусь силу. Чому? Наш секрет в тому, що ми працюємо знизу, з живими людьми і з практичними діями. І поступово знизу в Україні так ніхто насправді не робить. Вибудовуємо партійну структуру. Це було дуже важко, коли починалося. Зараз вже бачу, що воно пішло так по накатанні. От елементарно в тому ж інтернеті, ну крім того, що я так постійно з людьми контактую. Я там ще в інтернеті читаю кое-які новини, обласні організації, постійно щось відбувається. Тут провели лекцію, тут, не знаю, там якийсь сніг почистили, який там не давав проїзд автомобілям, ну соціальні акції такі часто проходять. Тут якимось сироткам щось принесли, зібрали, постійно його діють на практиці. Оказують допомогу. До речі, в Києві у нас таке було таке, пам'ятаю, ще 2 роки назад, по-моєму, це цивільний корпус, причому ще недавно був заснований. Коли пожежа була під Києвом велика в цьому. Так. Наші хлопці там були майже ледь не водночас пожежниками. І без них там була б проблема. Або коли вирубували ліси, наприклад, на Київщині. І вирубували, не просто вирубували, там справжні як тероризмом займались. Яким чином наносили шкоду? Підпалювали, ліс горить, а потім вже його насправді, коротше, можна списувати ліс і потім безкарно вирубати, продавати. Щось погоріло зовсім, воно вже не підходить, а щось можна. І доходило до взагалі, ну, страшна ситуація просто, що пожежники тушать, а якісь падли бігають, підпалюють. Ну, вибачаю за мою французьку, ну, а як його ще назвати? Наші хлопці це швиденько. Ну, от пощастило, що, по-моєму, нікого не спіймали, тому що тікали. Ну так, але підпали після цього припинились, і пожежники змогли зробити свою роботу. Наші хлопці швидко відрізали ліс, зробили там ланцюжок і так далі. От такі постійно відбуваються такі заходи. От у нас недавно були збори Київської міської організації, там звітував голова. Буквально нам за пару місяців оцього року, ну, купа всяких заходів, ну, самих різних, там кожен тиждень щось відбувається. І насправді така сама активність по всій Україні. Тобто наш секрет в активності, в динамізмі і так далі. І це дуже важливо. От ви вірно сказали, що люди зараз дивляться як на соломину. А я вже сьогодні згадував про те, що опрокинути владу – це одне. Взяти владу – це зовсім інше. І от ми якраз розраховуємо на те, що ми зможемо створити на базі своїх осередків і небайдужих громадян, ну вони не обов'язково можуть бути такі прямо 100% націоналісти. Це просто можуть бути нормальні люди, які з нашими співпрацюють по якимось актуальним питанням. Не знаю, захистити там екологічний об'єкт, допомогти там пристарілим людям, наприклад, пристарілим чи дітям, виступити проти корупції на місцевому рівні. От ті, кого називають активістами, ну не активісти, а нормальні активісти. Такі люди ж є в Україні. Цих людей вже зробили фактично. Живі осередки, об'єднати навколо себе небайдужих громадян і таким чином, якщо, дай Бог, ми прийдемо до влади, в нас вже не буде стояти питання, хто буде розбудовувати ситуацію в якомусь конкретно взятому райцентрі. Це не означає, що ми одразу поставимо в кожному кабінеті свого чиновника, але ж достатньо хоча б взяти під контроль, щоб була мінімальна кількість освічених людей, активних людей. Ну там по-різному, хтось не такий активний, освічений, хтось більш активний. Ну, люди в команду, вони збираються і допомагають один одному. Є актив, є команда на рівні якогось райцентру, можна проконтролювати, щоб там, ну скажімо, ці чиновники дрібного середнього рівня вже, ну скажімо так, нормально утримали ситуацію від якихось неприємних моментів. А потім вже там, ну, змінювати ситуацію. Підхопити владу, якщо вона буде обвалюватися. І, до речі, між іншим, теж дуже важливо. Добре ви сказали про вакуум. Тому що дійсно зараз вакуум довіри. А вакуум довіри легко може перетворитися в вакуум влади. В Україні таке було. Згадайте, як завалилась Центральна Рада. Або згадайте, як завалилась директорія в свій час. Вони не контролювали ситуацію. І зараз може таке бути.
що просто вони проваруються повністю вже, розвалять все, що можна, і це буде не революція в плані, що когось скидати, а просто почнеться дезінтеграція держави. Ці всі жирні коти порозбігаються з новорованим, в прямому розумінні цього слова. Як буде розвалюватися система. Як було в 20-х роках. Китайози прийдуть, вакууму не буде. Ну, як було в 20-х роках. Ну, в общем, приблизно такими, і ми повинні бути готові. Ми вже зараз повинні думати не просто про те, що от ми хороші, ми виступили там вперед. Це хорошо, гарні гасла, все таке. Ми зараз повинні думати про те, як рятувати державу від хаосу, коли проб'є час Х, година Х. І ми зараз вже про це думаємо. Ми враховуємо всі такі нюанси. А ваші попередники об этом не думали? Ні, не думали. Вони думали про те, як проворуватися. Не проворуватися, а поворувати. А ви? Ні. А ви певні, що з вами не станеться теж саме питання? Та ні, не станеться. В ваших рядах теж саме ми знаходимося. Ми рідненькі українці. Ой. Ну, знаєте, цей світ загалом не досконалий. Але це не привід нічого не робити. Звичайно. Але ти не менше. Я скажу так, що я вже в цьому конкретно середовищі декілька років, і це найбільша концентрація адекватних людей в одному місці. От це спочатку було середовище націоналістів навколо Азова, потім утворився цивільний корпус, зараз національний корпус. Найбільша концентрація адекватних людей в одному місці, яку я в свої 35 років бачу. Так що я думаю, з цього щось ліпити можна. А? Будь ласка. Добре ви розказуєте, хороша у вас програма, але ви, напевно, не усвідомлюєте, з ким ви зв'язалися. Зв'язалися. Влада. Вона вас розчинить в собі, вона розложить вас. Як ви створився, був правий сектор. А ми не розклалися. Ну так, що ж. Тобто і справа. Ми не розклались, ми стаємо сильніше з кожним місяцем. Бляло, думаю, там їх там щось зробити. Так що ви пропонуєте? Або руки склали? Прийшов тигра, говорю. Перекусить горло в одночасі. І не бояться, хто там що-то скаже. Що Трамп скаже, що... Ми якраз не боїмось, ми просто думаємо про те, щоб з державним механізмом якось, щоб його не поламати, розумієте? Так, не поламати. Його треба зрубати і все. Ми мали на увазі державний механізм, а не конкретно в цьому плану. Це різні речі. Там не вдасться вам, ми це зробити. Ну дивіться, ми насправді з ними на компроміси не йдемо. Ми не йдемо з ними на компроміси. Ми чітко просуваємося вперед. І я скажу, це так пафосно прозвучало, ми там йдемо вперед. Знаєте, як в комуністичні часи, так казали там. Вперед до перемоги комунізму. Але ми дійсно йдемо вперед. Я зараз просто проконстатував факт. Дивіться, коли все починалось, був взагалі так званий чорний корпус. Створений на базі правого сектора «Схід», це переважно членство колишнього патріота України, що в свій час створював Білецький ще молодим хлопцям всередині 2000-х років. Це було менше сотні хлопців, які на свій страх і ризик, по суті, почали війну як партизанський загін. Потім вони змогли піднятися, прокачатися до батальйону. Навколо батальйону виник цілий націоналістичний рух. Тоді думали про війну саме, тоді про політику не було часу думати, але от він вийде. Потім виникає полк, Білецький стає на цій хвилі депутатом, Олег Петренко стає депутатом, у нас два депутати в Верховній Раді. Підсилюється, я просто бачив, це от на моїх очах воно виростало, розвивалось, я бачив цю динаміку. Водночас добровольчі батальйони порозвалювалися. Той самий правий сектор, знаємо, що з ним відбулося. В свободі ситуація теж саме достатньо неоднозначна. Ну зараз правий сектор перезавантажується, свобода якось видужала. Дай Бог їм успіхів, ми з ними все дружимо, працюємо, не проблема. Але поки що у нас, як показує досвід останніх трьох років, ситуація найкраща. Чітко, ми йшли знизу вверх. І зараз, в даний момент, партія утворена національний корпус, осередки життєздатні по всій Україні. Я постійно їжджу, от, до речі, завтра виїжджаю у Львів, наприклад. Осередки, причому, знаєте, у Львові ж велика конкуренція серед націоналістів. Ну так виходить, бо там всі намагаються бути націоналістами. А хто вас фінансує?
Ну, от ви їдете... Вдячний український народ. Ну, от ви їдете, друзі, за які гроші? Ну, послухайте. Ну, серйозно? Слухайте, ну, елементарно. А ви думаєте, це такі великі гроші утримувати партію? Ні, я вам скажу, в олігархічних партіях там ситуація інша. Там дійсно, якщо... В них страшенні бюджети, які на що витрачаються. На контроль, на ЗМІ. Зараз одна проплачена стаття коштує десятки тисяч доларів в газеті. Про там ефіри телевізійні і так далі, я мовчу. Вони туди уходять. Плюс в них сидять чиновники партійні, які за зарплатами по тисячам доларів. Скажімо так. Зрозуміло, що в них отакі будуть бюджети. А нам воно просто не треба. Тому що наші активісти, вони дійсно за... Ну, дійсно, наш актив працює за ідею, це правда. І газети вам не потрібні? Звісно, газети. А ви думаєте, так дорого видавати газету порівняно з масштабами? Зараз конкретні кошториси озвучуєте. Я вам скажу так, що для того, щоб видавати друковану продукцію, зорганізовувати, наприклад, партійну діяльність на кшталт і поїздок по регіонам, і виїздів, у нас агітаційні бригади, наприклад, відбуваються і так далі. Грошей треба не в десятки, а в сотні разів менше, ніж для того, щоб піарили продажні ЗМІ. Те, на що витрачаються олігархи. І це такі суми, які дійсно ми можемо отримати за допомоги. По-перше, у нас достатньо масове членство, яке абсолютно реально додає гроші. Це не всі кошти, але це достатньо багато. Насправді. Ну, то й у собі провінційне місто 50 людей здало по 100 гривень. Ви думаєте, це так мало для райцентру? Для того, щоб там зняти під офіс кімнатку в райцентрі. Це так дорого? Зняти кімнатку, в себе ж там щось надрукувати, вирішити якісь проблеми. Та це реальні абсолютно гроші. Ну, понятно, що центральні там структури там вимагають більшого, але тут же ж масштаби знову ж таки інші. Я абсолютно серйозно вам кажу, це реально можна працювати дійсно за кошти членства. А плюс, ви не забувайте, що нас все більше і більше підтримує достатньо заможних людей, так само дрібних, середніх бізнесменів. Далеко не олігархів, далеко не олігархів. Але які можуть дати далеко не 100 гривень теж. Партійні взноси у нас є? Є партійні взноси, плюс випадку, особливо на місцевому рівні і так далі. Часто, якщо під щось конкретно розповсюджено, що люди скидаються, у нас це дуже чітко контролюється і так далі. Тобто партійні внески, підтримка патріотично налаштованих цих підприємців. Наша сила в тому, що нам не треба утримувати гігантський партійний апарат, який працював би не за ідею, а чисто за гроші. Нам цього не треба, у нас вистачає адекватних людей, зокрема фахівців, які просто підтримують партію, тому що вони підтримують. Це по-перше. По-друге. По-друге, ми, в принципі, не витрачаємось там на тих самих ЗМІ і тому подібне. І, до речі, ми в них з'явили, вчора ми з'явилися, тому що це була дійсно подія. Вони що, могли про нас не розповісти? Вони не могли не розповісти. І розповіли. А так насправді, у нас нема своїх підконтрольних ЗМІ та тому подібне. Ну, звісно, є партійні газети і так далі. Але на все це вистачає патріотично налаштованих підприємців на дуже крупних і членських внесків. Це не такі великі кошти. Скажіть, будь ласка, от ваша організаційна активність, амлявість не підказує, що може бути оце ваше створення, ця партія, підкуплена для того, щоб буде... Та ми не далеко не міляємо, повірте мені. Напруга. Ви пройшли помаршурювати, о, нас є зараз. Люди присіли. Так а чого люди присіли? Люди... Ну, ми не хочемо, щоб люди присіли, ми хочемо, щоб люди до нас приєднувалися. Ну так треба ж, як Ленін сказав, завтра революція буде пізно, сьогодні рано. Почта, телеграф... Сьогодні ніж треба зробити. От, прям зараз. Прям зараз. Знаєте, в чому моє питання? Вже зараз публіка. Ми вже в ці дні святкуємо 30-ту річницю перемоги Євромайдану. І в зв'язку з цією нагодою у мене до вас таке питання є. Чому після перемоги Євромайдану ми не змогли переформувати державу? Тобто, передусім,
повертатися до Конституції 1918 року. Це треба, ну, передусім, і так дуже багато фахівців цим зараз говорять, щоб визнати радянську окупацію України, яка дійсно була. Потім, після цього, визнати 25-річну російську окупацію, яка була також до перемоги Євромайдану, тому що фактично не існувала незалежної України з 91 по 2014 рік. Все одне Україна була через Росію окупована, і ми об цьому все знаємо. І, скажімо так, чому навіть у цих рамках не відбувається ні дерусифікація, скажімо так, і то також, ну, для, як я хотів знати, сказати, для чого це питання важливо. Тому що, якщо ми б ушли, ну, як це, наприклад, країни Балтії, що вони також повертались до своїх конституцій, які були до часів радянської окупації, щоб передусім людям дати нові українські паспорти. Але не так автоматично, як було після розпаду Радянського Союзу, тобто усіх тут, а особливо русських дуже багато, і вони всі стали українцями нової держави, розумієте? А треба було спитати походження, як ви потрапили в Україну, звідки ви? А цю, усі ці кати, які там в Донбасі, в Криму, вони стали українцями, хоча вони Україну ненавидять. Розумієте, в чому справа? І ми таким чином не можемо зараз позбавитися від русських, від п'ятої русської колони, яка зараз є в уряді Гройсмана та президента Петра Порошенка. Що дивіться, ну ви навіть можете, вам все це дуже відомо, більш ніж нам, так? Ви можете зайти в уряд, в адміністрацію президента, дуже багато працює русських людей, русських з походженням, які далекі до України, розумієте? Чому так не сталося, на вашу думку? Не сталося. Ви зараз підняли декілька питань важливих, але, в принципі, їх можна всі звести до одного питання, що чому Україні не почали будувати Україну в нормальному розумінні цього слова? Чому не відбулася українізація України? Що сказати, чому воно відбувається так каряво зараз, ці комунізації? Ну, щось роблять, але каряво. Одні дуже прості причини. Тому що існує така закономірність. Народні маси можуть опрокинути ворога, але вони не можуть скористатися плодами перемоги. Проблема українців в тому, що в нас не було сформованої національної еліти провода. Це про те, що той самий доктор Дмитро Донцов писав і так далі. Буде провід української нації, все буде нормально. Не буде провода. Які б ми не були героїчні, якби ми не стучались головою об стінку, не знаю, може ми і Путіна завтра розіб'ємо. Путіна розіб'ємо, а потім стане ще гірше. Уявляєте собі, як вірно буде, так? Чому? Тому що не було сформовано цього, то що філософія каже, суб'єкта, еліти, провода національної революції, який б її очолив і реалізував. Програму ту саму, чітку мав би і так далі. Тому зараз першочергове завдання, якщо ми хочемо перемогти, ми це всі українці маємо, без партійної приналежності, навіть ширше, ніж націоналісти конкретно. Це формування національної еліти, яка стане проводом, яка стане тією формою, яка поєднається з матерією більш широких верств, і тоді буде українська держава. Я хочу сказати, що у нас є насправді, так би мовити, природня еліта, яка поки що не зорганізована. Тому що, бачите, коли українська держава, по суті, почала обвалюватися навесні 2014-го, знайшлась критична кількість воїнів, які самі взяли з власної ініціативи зброю до рук, які зупинили москалі. Це ж не так просто. А вони це зробили. Значить, це були люди, по суті, воїнської удачі, які проявили сміливість, рішучість, причому зверніть увагу, не за наказом, наприклад, а вони самі самоорганізувалися, тобто у них і лідерські якості, і здатність до самоорганізації. Значить, є в нас воїнська еліта? Є. Якби її в нас не було, ми б зараз з вами сиділи в зовсім іншому місці. В кращому разі десь бомжували б в Торонто. Це в кращому разі. Підозрюю, могли б сидіти, ну, значно східніше і в значно більш прохолодному кліматі.
Ну, це ще теж найгірший варіант, насправді. Діло на березі Яни. Ну, так, да, є але, такі люди. Або інтелектуальні еліти, є наша українська наука. Вщеп її руйнують, грошей не дають, нічого немає. Реальне поняття наукового – це ніщеброд в Україні, це синоніми. Мені не такого нема. В Африці, наприклад, де люди один одного жруть, впроволись живуть. І в прямому розумінні цього слова про один одного жруть. Там, якщо ти освічений, наприклад, в них є якийсь один нещасний університет на ту африканську країну, і там ні він не буде голодати, не всі його рідне село голодати не буде, якщо він туди професором влаштувався. В Африці, в Латинській Америці, там, скажімо, науковці і так далі, от в мінімум їх можливостей вони фінансуються. У нас навпаки, у нас абсурд. В Академії наук зарплата по 2000 гривень. А я ну тепер 300, мабуть, зробили. А я получив вчора 340 гривень. Ну, а що це? Дивіться, але на чого? Тим не менше, українські науковці постійно дають результат. Вони примудряються знаходити гроші. Вони всі працюють на інших роботах, бо на цю роботу жити неможливо. Вони, по суті, як ну, хобі це не поворачується, язик назвати. Що ж це за хобі, якщо людина б'є це все життя, ну, реалізовує, проводить дослідження і так далі. Але по суті, масово зараз носить характер, коли ті самі науковці, вони на стороні десь шукають гроші, а дійсно заради свого призначення, заради науки, вони проводять дослідження. І чудові є відкриття і в природничих науках, і досягнення в тій самій історії надзвичайно цікаві. В медицині, так. І технарі наші чудові речі роблять, хоча їм взагалі дуже потужне фінансування потрібно. Вони, не знаю, на колінці роблять. Та й ті самі на наші філософи, вони чудові книжки насправді видають. Шукають спонсорів, там видають по 300 екземплярів з таліском. На рекламу грошей нема. Хороша робота, я ж систематично в силу фахові читаю. Все розвивається. Про що це свідчить? Значить, у нас є не тільки воїнська еліта, але й інтелектуальна. І нарешті еліта ділова. Люди, які вміють робити гроші, які можуть якось економіку розкачувають в хорошому розумінні. Коли почалася ця війна, і ні грошей нема, а то, що було, то розворували і так далі. Хіба не знайшлись люди, які, я вже сьогодні про це згадував, полюбили Україну не до глибини серця, а до глибини кишені, знайшлись. За останні 26 років все зробили для того, щоб поняття «порядна людина» і поняття «заможна людина» стали взаємовиключними. Але виявилося, що у нас купа заможних, порядних людей, які взяли, дістали гроші і дали на війну, на підтримку, на збереження держави. Є такі люди? Є. Тобто, виходить, у нас ділова еліта є, бізнесова є, наукова еліта є, хоча їх роблять, давлять, але є. Воїнська еліта є. Значить, цих людей треба зорганізувати, і все буде добре. І буде тоді суб'єкт національної революції, буде суб'єкт національної революції, створив справжню українську державу. Добре, тоді на вашу думку, коли в Україні дійсно буде, Україну дійсно буде керувати український уряд? Це в наших руках. Вже через 25 років. Можливо, за декілька місяців. Можливо, за декілька місяців, можливо, за рік, можливо, за декілька років. В будь-якому разі це знаходиться в наших руках, по-перше. По-друге, існує такий старий середньовічний лицарський принцип. Роби те, що мусиш, і нехай буде те, що буде. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи будуть дострокові парламентські вибори? Що можете сказати? Дуже цікаве питання. Чесно скажу, на нього важко відповісти сходу, поясню чому. У нас парадоксальна ситуація. З одного боку, коли в Верховній Раді ті самі населення не довіряє, взагалі нинішній владі, масово не довіряє, ну логічно, що треба проводити вибори. З іншого боку, майже нікому з політичних сил вони категорично не вигідні. Але якщо їх не проводять, тоді зростає оцей градус незадоволення, який може незрозуміло, що вилитись. Тобто така подвійна ситуація, вона з обох боків тисне. З іншого боку, от навіть ми зараз, ми готові йти на вибори випадку чого, але ми також розуміємо, що під це, наприклад, позиція опозиційного блока, на превеликий жаль, ну все йде до цього. От навіть ми так дивимося на цю ситуацію дуже так дуже обережно. Тобто парадокс, основна частина тих, від кого це залежить, не тільки влади, але і ті, хто обережно ну, дивиться на ситуацію. У нас, скажімо так, вибори завтра проводити, м'яко кажучи, не налаштовано. Але об'єктивна ситуація в політичному житті така, що без перевиборів нікуди. І рано чи пізно воно якось, ну це як бульбашка, яка вона хлопне. І інша справа, це може бути ця осінь. І це дуже сподобається. Це може бути весна наступна. А може дійсно, ну це, звісно, диво буде, щоб примудрятися, тягнути далі. Якщо чесно, я не думаю, що нинішня влада переживе цей рік.
Мені так здається. Ну, ви, влади, ви маєте на увазі, я вибачаюсь, ви, влади, ви маєте на увазі, це хто, виконавочна, це законодавча гілка влади? Та я маю, от уся, дійсно уся. Тому що в тому-то і справа, що тут мова йде про прокидування в цілому всього політику. Ми, знову ж таки, між іншим, дійсно, зараз же вакуум довіри, це розмовляли тільки що. Вакуум довіри, люди не довіряють в масовому порядку. Зараз де політична сила, яку б от підтримували б так серйозно, що от люди були готові встати, наприклад, там, встати навіть в випадку, не дай Боже, громадянську війну за якогось політика, щоб 30% його підтримувала, наприклад. Нема. Сергій Баласкачин, можна пояснити підсилення опозиційного блоку? От у мене є знайомі досить інтелектуального розвинника, а при Януковичі було краще, він крав і нам давав жити. І це жах. В тому-то і проблема, що критично велика кількість людей, вона мислить достатньо спрощено. От вони думають, що якщо при Януковичі було більш-менш непогано, порівняно з нинішніми часами в якихось аспектах, то якби його не скинули, так би воно хорошо би залишалося. Проєкція, примітивна проєкція. Але в тому-то і проблема, що якби його на Януковича не скинули, було б ще гірше. Було б гірше. І, до речі, що цікаво, було б гірше з матеріальної точки зору також. От повірте мені. Тому що Янукович, він чітко був поставлений москалями для того, щоб угробити українську державу. І саме неприємне, що після цього нас би очікувало щось, ну я навіть не знаю, це, мабуть, була б навіть не зовсім окупація, щось, вони б вигадали якусь пакость гірше, щось на шоу гігантської Абхазії чи Придністров'я. І яка була б економіка? Тут розворовувала б взагалі все страшніше, ніж зараз роблять. Тільки навіть якось було б неможливо. Результат один той же був, чи при Януковичі, чи про цих. Янукович це зразу зробили. А ці хлопці тихонечко йдуть до цього самого результату. Ну, я скажу... Розумні, в них програма є своя. Ну, я скажу так, що от дійсно люди проводять достатньо примітивну проєкцію на опозиційний блок, що не треба було Майдану, не треба було революції. Проголосуємо за опозиційний блок, буде нормально. Нічого нормально не буде у опозиційного блока. Я мовчу про те, що вони фактично про сепаратистська партія зради. Питання в тому, що не можуть вони витягнути ту саму українську економіку, навіть якщо здадуть нас москалям. Тому що москалі нас не збираються окуповувати для того, щоб ми жили краще, насправді. В них у самих економічні проблеми. І ту саму Україну хочуть з'їсти для того, щоб виправити ситуацію в Росії економічно за наш рахунок. Буде гірше. Якщо ми втратимо державність, буде в будь-якому разі гірше. Я зараз так трошки... Кажу цинічно, ми тут, у нас зібрались українські патріоти. Ми правильно говоримо. Ми не міряємо економікою факт незалежності існування України, але в тому-то і проблема, що навіть недолугі громадяни, які думають, що можна ціною здачі держави і російської окупації заробити собі шмат хліба, умовно кажучи, чи якусь стабільність там, як у Путіна. Це буде 32-й рік. От іменно, абсолютно вірно. Вони якраз першою постраждають. Там, до речі, деякі дурні на Донбасі вже кричали, Путін від війська. Зараз сидять там, мерзнуть по підвалам і так далі. Це ті, хто живий позалишався. Тобто тут все достатньо чітко. Якщо українці втратять державність, то з економічної точки зору буде тільки гірше. Тому що Україна, вона буде тоді використана просто для розпалювання, як в топці оцієї створення, оцієї от... структури євразійська, яку намагається створити Путін. Насправді це навіть московщина не можна назвати, це щось незрозуміло. Бо тих самих москалів там, по суті, той же путінський режим замінює вихідцями з тієї самої Середньої Азії і так далі. Вони щось таке от незрозуміло, що хочуть зробити. І саме цікаве, може їх завтра ще й Китай схопити, буде якесь таке велике гігантське орда. І буде китайсько-український кордон. Ну, для цього треба якраз зберегти державність. Щоб був україно-китайський кордон, а не китайсько-польський. Ну що, будемо дякувати. Так, вже 9-го. Дякую.